на що ти дуєш? Дай зеленого домой. Не можемо зав'язати? Що ти Добрий день. Добрий день. Вітаю вас. Дякую. Осторожно, осторожно. Можете ви прийняти рішення? Хорошо. Так. Привет. Марик. Хорошо. Видно, видно, Лань, видно. Точно, в нас є великий вайс, зараз загляну. Люда! А мені свято пильне. Дочка, Люда! Вона казала, Люда, як то пильне? Дочка, служба. Це на кухні. Заб'яжи, да? І поможу. Де там Мирослава? Я її знаю. А де Мирослава? Я її не знав, то знав, як цей. А де Ілля? Хлопці, не бачили Іллі? Ай, блін. Та без комп'ютер він тямить, поможе з Славою, так? Не може відрегулювати. А Бабі, де дай долати. А що не твоє? Це все, бере і дві йому. Ти по комп'ютерах що? Я не знаю. Вони світлі якісь. Так, я не знаю. Можете ще її купити, вона так гарніша. Так, геть донизу, отако ніби ялинка. Геть донизу.
То беріться все. Куда, на цю сторону, так? Да. Ти кажеш, що буде їхати духовий автобусом. От, і я мені так це повезло, поки ми приїхали, я тут духовий. Їхали, я з ними вже приїхала. Вона не йшла навіть. Ну, там, ну, то ти так, каже, ну, значить, Людку візьмемо семенючку. Я з цією хлопцем своєї фургану скину. Рома нам по-любому треба, сказав. Ну, то мене, щоб не попутали. Та й що тобі? Що-що? Що може зробити? Вчора. Так, діти, що ми залишаємо? Так, діти. Балони вже чекають. Ні, ти ще виступаєш. Я ти свої фляшки свої і ясни і. Там мене цілою папкою, там записано. Ну, то знає, треба було я з його все. Скину, бо там стоїть на кілу. Там Миклайна, можна питання? Так. А ми в танці не спіховали. Я ж не робив, але тут. Перше будемо. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Заходимо до класу і вибираємо. А, дівчатка, ви вже тут чіпіть ці кульки. Малиша, залишне коротенькі. Ілюшка, ти перший будеш, вистроїшся отам на біля лавки тої
концерт почався, щоб я могла вести, щоб я вас так не шукала.
Хорошо. А це? Цю маму скажу, що? Ну там скажеш. Десь була раніше. Я не знаю. Останні слова до чепуха. Спасибо, не мають часу сказати, бо потім. Да. Зараз повторите. Thank you.
що ми готували конференцію, яку ми розпочнемо наше свято. І другу частину ви на 10 хвилин відійдете з цього залу, теж відійдете. Крісла всі будуть на дворі і будете дивитися святковий концерт. Такий порядок денний. Зрозуміло? А тепер пояснюю. Сьогодні на нашому заході беруть участь, ну, як почну старші, аматорська телестудія «Волинь» і представники керівник «Кривенко Бриспав». Матір, дочка якої писала сценарій сьогоднішнього нашого свята, Рогар Зіна, в залі присутній. Серед гостей у нас є і районна преса, представник районної преси Алла Бабуна. Голова Старосільської сільської ради Ревішун. Директор Маневицького краєзнавчого музею Петро Хомич. Ну, решту учасників, ви знаєте, гості повинні ще прибути. Хто прибуде, будемо раді зустрічати на сьогоднішньому нашому святі. Сьогодні, в першій частині, ми хочемо познайомити вас присутніх, оскільки ви молоді, як жило наше село колись, яких успіхів воно домагалося по різних галузях і в господарстві, і в мистецтві, і в національно-визвольній боротьбі. Хочемо довести до вашого відповідного відома про ці факти. Тому слово коротку історію нашого села вам виступить наша поносичанка Лавренчук Любов Олександрівна. І слово. Головне, щоб назавжди залишалося твоє коріння. Не може бути жодної людини без розвитку, навіть маленької квіточки. Багато його земля, ліси, річки, озера. Та головне багатство – це добрі, зустрічні та щирі люди. Рідна хата, село – це ті сіонки, що ніколи не згасне в серці кожного сина і доньки. Народилися. Вони вітають на повсякденну працю, без якої не може бути ані хліба, ані доброго. Отож ми народилися, живемо і продовжуємо жити у землі наших російських країн. Село Сильниця, підпорядковане Старосільській сільській раді, знаходиться в Маневицькому районі Волинської області. Віталення світового відеоцентру становить 32 кілометри від обласного центру Волосинця. Волосинець знаходиться в південній частині Маневицького району. Рік заснування – 1774. Назва села пояснюється тим, що навколо нього знаходилось багато болотяної рослини – сирняку. Походження назви села є і в польському акті перепису 1938 року, де сказано, легенда подає, що село Сильниця постало місцевостю низькій, зарослу травою, так званою Сидлом. Звідси і назва села. Село виникло на землях польського графа Зигмунта Шасницького, який мав попередковане лето у мальовничому куточку село Омельно, залишки якого і досі для виконаного парку насадженої цієї сім'ї. Проте є дані, що люди проживали тут і раніше, про що свідчить курган у вачищі Дубини. Спочатку село було невелике, налічувало всього десь до 10 дворів, які розташовувалися по одній вулиці із Півдня Кримі. В рідний час село перебувало під владою Польщі, Росії, входило до Луцького повіту Гніна Полки. На кінець 19 століття в селі було 86 будівель, де прожив. Все це було зроблено за кошти жителів села. На 1919 рік в селі вже було 117 дворів та нараховувалось 763 чоловіка населення.
З 1922 року село знову опиняється під владою Польщі. В 1923 році в селі була відкрита початкова школа на базі колишньої церковно-приходської. Після проведення земельної реформи навколо села починають виникати хутори. Хутір Кінці, який мав 6 дворів, хутір Четин – 10 дворів, хутір Грушвиця – 3 двори, хутір Кості – 6 дворів, хутір Дубина – 5 дворів. У селі працювала дьогтярня, глин, вапельня. Жителі села брали активну участь у революційному русі та культурно-масовій роботі. За зайняте перше місце серед хорових колективів у 1938 році селу було надано матеріали для будинку просвіта. У вересні 1939 року в село прийшла радянська влада. З початком Великої Вітчизняної війни в ряди радянської армії із села пішло понад 100 односельчан. 70 із них загинули або ж пропали без вісті. У 1943 році в селі з'явився повстанський шпиталь, встановлено друкарню, було відкрито медичні курси та курси зв'язківців. Після закінчення війни в грудні 1948 року на базі села був створений колгосп імені Кірова. Першим головою став Гайдучик Платон. За післявоєнний період до 1953 року понад 30 сімей із села були вивезені у Сибір за участь в українському націоналістичному русі. В 1953 році в селі була встановлена електростанція, побудована панорама. В селі була своя тракторна майстерня, бригада. Тут працювало 35 чоловік. Було 12 тракторів різних марок, 9 комбайнів, із них 5 зернових. Найбільший розвиток села припадає на 1966-67 роки. Так, в селі нараховувалось 250 дворів, а жителів було 1050. Станом на 2010 рік в селі Ситниця зареєстровано 179 дворів, кількість населення становить 540 осіб. Дякую за увагу. Із історії хутірських поселень вас познайомить теж земляк, наш житель Ситниці Бойчук Богдан Святославович. Починаючи з 16 століття, у зв'язку з розвитком козацького землеволодіння, поширюється така форма розселення, як хутори. Слово «хутір» має древнє коріння. У слов'янську мову воно потрапило з древньої німецької мови, що означало частину округу чи певної території. Поява хутірського типу поселень на Поліссі пов'язується з проведенням лісорозробок і виплавкою заліза. Тікаючи від поміщиків, знедолені люди – ховалися в нетрях непрохідних боліт чи серед глухих лісів, де й займалися добуванням поташу або залізної руди. Їх відтак і називали будниками чи відповідно рудниками. Виникненню нових хутірських поселень сприяли напади іноземних загарбників, зокрема військові дії французької армії 1812 року, коли багато жителів рятуючи в дрімучих лісах. Глухі поліські терени іноді служили місцем заслання. Значного розширення хутірська система набуває під час Столипінської реформи, а на західноукраїнських землях у 1920-1939 роках, коли вони перебувають під Польщею. Хутори можна по праву вважати основною формою поселень Маневичини до середини ХХ століття, оскільки їх кількість тут становила до 300 одиниць. На території села Ситниця в різний час існувало 6 хуторів. З давніх часів у наших краях люди займалися обробкою заліза. Добували його з болотної руди, яку спочатку плавили в земляних печах, а пізніше – в звичайних печах житлових будинків. Місця, де виплавляли залізо у 19-18 століттях, називали руднями.
пам'ять про рудні, про рудний промисел зберігається в межах нашого села у назві хутора Рудня. Саме так і з'явилося і отримало назву це перше поселення у 1798 році. Хутір Рудня розташовувався на лівій стороні річки Живоронь, теперішня назва річки Рудка, на якій стояв млин на один камінь. Як згадується в літописі, на хуторі було 4 двори, проживало 49 мешканців. Про будь-яке вироблення залізної руди в описі не йдеться, бо покладів болотяної руди тут було не виявлено. Хутір входив до складу приватної дачі номер 90 князя Радзивіла. Проте поступово хутір розширювався, і вже на початку 12 століття тут вже було побудовано 100 хат. Проживали разом українські, поляки. Найбільш поширеними прізвищами були прізвища Бойчук, Ласюк, Остапчук. На хуторі була відкрита польська школа, де все навчання велося польською мовою. Але тут вчилися діти й українці. Переломним для хутора стає 1943 рік. В цьому році на його території було відкрито школу УПА, де українська молодь навчалася військовій справі. Все польське населення змушено було покинути хутір і перебратися в свої поселення в село Гайове. Керівником школи УПА був Нерубайло. В школі навчалося 240 учнів. Була сувора дисципліна. Навчання починалося з української молитви. Як свідчать дані, всі учні цієї школи були не місцеві. Це була молодь, яка пройшла тюрми та бої за незалежність України. З приходом радянської влади в 1944 році на хуторі все змінилося. Школа УПА припинила своє існування, а всі жителі хутора змушені були переселитися в сусідні села – Старосілля, Ситниця, Годомичі. Частина людей за участь в Українському національному русі була заслана в Сибір. Останніми з хутора Рудня була виселена сім'я Остапчуків. Нині жителі, що залишилися живими, проживають у селах Ситниця, Новоукраїнка, Старосілля, Колки. Дещо більше хуторів з'являється в період активного розвитку капіталізму. Селянам дозволяється виходити з общини, селитися окремо на хутора, брати в свою власність достатньо землі в залежності від свого достатку. Так у другій половині 19 століття виникає хутір Чепин. Тут нараховувалося 20 дворів, жили в основному українці, була одна сім'я поляків. Найбільш поширеними прізвищами були Мельничук, Гайдучик, Ласюк, Мамзюк, Фурсік. Хутірські діти відвідували школу в селі Ситниця, а більшу частину проводили у сільському господарстві, допомагаючи батькам. На сьогоднішнє свято ми запрошували вже останніх переселенців із хутора Рудня. Це Остапчука Івана, ну, з якихось причин він не з'явився, але з хутора Рудня сьогодні у нас присутня Гайдучик Оля, тому й надаю їй слово. Який зараз більше проживає в Рожинській області.
радості, решті дітей і батьків, всі вже. Ну, так і там жили, так. Ну, і жили, потім вже стали в село. Як став колгосп, сказали, перебирайтеся в село, і ми перейшли в село, устроїлися, і так ми живемо в селі. В 43-му році ми там наші хати, як німці відступали в 43-му осені, попалили наші хати. Спалили нашу хату, буню і ще Петерська хату. І навіть наша була молотарка, привезли молотити зерно, зерно вже бо ніж були лосе. І згоріла там молотарка людська. І все, ми залишилися без нічого. Втікли тільки так. Корова біля воза. І подушки на фурі, і виїхали десь метрів 150 за Грушницю, і приїхали німці з Танцій, як палити село, і спалили хату, відпалили з усіх сторін, згоріла тиличка така є, майже корова, свині все погоріло. Брат хотів бігти, бо ще не забирали в армію, мати каже, не біжіть, синку, бо застрелять, хай все горіть, все одно мені вгасить. Ну так, воно й було так само того прищепу Терешка, згоріла хата. Потім ми разом жили, построїли вже собі якусь там будку, то ми разом з прищепами жили разом. Потім вже ми, вони не построїлися, і ми на цей час як рік дня. Бо в нас там було то разом дві сім'ї, разом постраждали, разом виживали. Ну, хвалити Богу, дав Бог здоров'я, всі ми живі. Дякую за увагу. Коротко про господарське життя нашого краю. Розповість вам, хто є наша землячка Капунчук Валентина Васильівна. На початку 1948 року наше село першим в районі почало створення колгоспу. Фундаторами сільськогосподарської артілі стали Фурсік Горпина, Гайдучик Платон, Карпюк Василь, Кавельчик Федот, Намунюк Григорій, Гайдучик Микола, Фурсік Панас та ряд інших. В грудні 1948 року в селі відбулися перші збори селян, на яких головою колгоспу було обрано жителя села Гайдучика Платона Івановича, а новоствореному колгоспу присвоїли ім'я Калініна. Гайдучик Платон Іванович народився в сім'ї селянина-бідняка. З 1907 по 1911 рік навчався в церковно-приходській школі. В роки Першої світової війни був на фронті. Після війни займався сільським господарством. В 1948 році разом зі своєю сім'єю вступив в колгосп, здав пару коней, воза, клуню, плуга. Помер Гайдучик Платон Іванович в 1946 році. На перших порах колгосп Калініна був невеликий і бідний. Спочатку в колгоспі перебувало 50 господарств, налічувалось 10 пар коней, 6 пар волів та дві кінні сівалки. У 1949 році на зборах колгоспу була обрана головою колгоспу Гаврилюка Івана Андроновича, українця 1918 року народження. Закінчив 2 класи польської школи. В роки війни воював в рядах радянської армії. В 1953 році в селі була встановлена електростанція, була побудована пилорама. На початок 1950 року колгосп першим в районі завершив організацію колгоспу. В селі було вже організовано 2 бригади, якими керували жителі нашого села – Васюкник Тимофій Артемович і Павельчик Панас. У 1950 році головою колгоспу був обраний Зінчук Василь Антонович, який пропрацював на даній посаді по 1961 рік. Станом на 1952 рік в колгоспі було 40 пар волів, 60 пар коней та 6 кінних сівалок.
На кінець цього року до нашого колгоспу було приєднано село Старосілля, а в 1953-му – селище Колкін. В 1958 році колгоспом було придбано 2 трактори, 9 автомашин та інша сільськогосподарська техніка. До колгоспу були приєднані села Семки та Розничі, а колгоспу було присвоєно ім'я Свердлова. Передовиками колгоспного виробництва були Ланкова Гайдучик Антоніна Миронівна, Доярка Васюкник Фаїна Васильівна, Лавренчук Клавдія Андріївна. У 70-х роках в результаті меліоративних робіт кількість орних земель в селі зросла від 500 до 1500 гектарів. Була своя тракторна майстерня, бригада. Тут працювало 35 чоловік, було 12 тракторів різних марок, 9 комбайнів, з них 5 зернових. Найбільший розвиток села припадає на 1966-67 роки. Так в селі нараховувалося 250 дворів, проживало 1050 чоловік населення. На 1 січня 1912 року в селі нараховувалося 195 дворів, проживало населення 605 чоловік. Сьогодні територія села входить до СПК «Мрія». Колишнє приміщення тваринницького комплексу перебудовано під свинокомплекс «Агроситниця», де на даний час стоїть на відгодівлі 2000 голів свиней. Населений пункт охоплює 334,6 гектара землі. На території села діє загальноосвітня школа перших-других ступенів, фельдшерсько-акушерський пункт, будинок культури, 4 торгівельні точки. Дякую. Ну і зараз про те, як жителі нашого села боролися за незалежність, познайомлюю я. Полісся, історичні українські землі. Колись тут розквітала культура, пам'ятки якої збереглися й донині. Тут також закладалися фундаменти нашої державності, але відповідно сюди перші, як кажуть, ворожі орди з сусідів і сходу, і заходу, відповідно і московські, і польські, ринули на нашу територію. Швидко плине час. З висоти років, яка все частіше постає велич нашого подвигу багатьох наших попередників, які, не жаліючи себе, йшли на неймовірні труднощі і самопожертви заради щастя і добра прийдешнього, заради відродження держави одного з найдавніших народів світу українців. Хочу сказати про те, що в природі влаштовано так, що з давніх давен усі народи і нації прагнули своєї окремінності. Заради цього велися і ведуться сьогодні тривалі війни, повстання, та, як кажуть, приносяться великі людські жертви. Може декому статися дивним, що організація українських націоналістів на Поліссі зростала швидко, власне, від перелому 1940-1939 років. Бідне віками експлуатоване Полісся, де в багатьох, як кажуть, землях, був високий вплив комуністичної партії Західної України, як кажуть, тому і в 1935 році на Пристирських берегах Маневицького, як кажуть, району, присутні прошуміли перші селянські заворушення. Селяни виступали проти польських порядків, і в 1933 році в селах Колківської гміни відбулися організовані Колківським райкомом комуністичної партії Західної України масові мітинги протесту проти колонізації
і католізації українських шкіл, в якому брали участь і наші селяни. Але найбільшого розмаху і розголосу набула Колківська першотравнева демонстрація 1935 року, яка готувалася під керівництвом теж Західної партії України. Хочу сказати відповідно і те, що події розгорталися так. Спочатку першотравневого ранку святково одягнені жителі сіл Тростянець, Хопнів, Лички збиралися в урочищі обірки і колоною з червоними прапорами, з транспарантами вирушили до Колу. До них по дорозі приєдналися жителі сіл Острови, Лище, Четвертні, Ситниці, Омельно та багатьох інших сіл. Біля нашого села Ситниця відбувся короткий мітинг, на якому з промовою виступив Данило Макаревич. Привітавши демонстрантів з Міжнародним святом трудящих, він закликав усіх йти в полки, щоб там, як кажуть, заявити протест всіх жителів проти, як кажуть, великого непосильного податку поляки. До колони приєдналися й жителі нашого села, десь до 30 чоловік. Серед них були Павельчик, Олена, Гайдучик, Григорій, Рогак, Іван, інші. Велика колона демонстрантів рушила до Колу. Демонстранти не звертали увагу на застереження членів Колківської організації ОУН, яка попереджала про підготовку поліції до зустрічі із демонстрантами. Та ніхто не передбачав, що ця зустріч закінчиться для багатьох людей трагічно. За 4 кілометри від Колу в урочищі Рудня на демонстрантів чекав поліцейський загін на чолі з комісаром Росінським. Поліція мала завдання, використовуючи різні методи примусу, не допустити колону з Колу до Колу і розсіяти її ряди. На вимогу розійтися ніхто не підкорився. Пролунали постріли, впали вбиті і поранені. Ця трагічна подія забрала життя 8 чоловік, 31 чоловік був поранений. Серед поранених була й наша землячка Олена Павельчик. Проте Колківська трагедія породила нова хвиля протестів, що покотилися по всій Волині і за її межами. Багато хто думав, що в 1939 році з проходом Червоної армії прийде очікувана воля України, що СССР – це справді українська держава, що замість польської буде українська влада. Але не так сталося вже котрий раз. Прийшли німці, ті навіть і не пробували щонебудь обіцяти, і люди зрозуміли, що окупанти є, як кажуть, тільки окупантами, незалежно від якої нації, з якої держави вони приходять. І ось тут на Поліссі склали і вперше заспівали повстанці пісню із словами: «Народ весь піде, Бандера поведе до переможного чину». Особливо швидко розгорнулися події, коли в Колках була організована повстанцями своя республіка. В республіку входило 20 сіл, в тому числі і наше село Ситниця. В селі знаходився невеликий шпиталь, де лікували поранених вояків. Він розташувався вдома з Йосипа Поліщука, якого пізніше за це розстріляли, невідомо хто – партизани чи чекісти. Завідувала шпиталем дружина Рубащенка, допомагали їй місцеві дівчата, серед яких була і дочка господаря дому, яка закінчила рівничну школу. В хаті Сергія Поліщука працювала друкарня, вивезена з Ковелем під керівництвом Вовчака. Її обслуговувала 7 хлопців і дівчина з Рівенщини. Повстанська Колківська республіка жила повноцінним щоденним життям. На прохання Наумова, це директор нашої школи був, Юрій, його син, запросив із Колу кращу кравчиху Мотру Шевченко, яка шила і для повстанців формений одяг. В друкарні випускалися листівки, відозви, прокламації, методична література для відкриття шкіл. При сприянні директора нашої школи Наумова вийшов друку підручник для шкіл українознавства. Плідно працювали по збору і обробці матеріалів для підручників Юрій Наумов, Григорій Галенький та інші. Син Наумова загинув в бою із німцями біля сусіднього села Богаї. Цікавим є факт встановлення в нашому селі символічної козацької могили, увінчаної високим дубовим хрестом 20 травня 1942 року.
Ось що пам'ятає про цю подію покійна Катерина Ждан, якій на той час виповнилося 12 років. Якось пішла чутка, що біля школи будуть насипати козацьку могилу. Молоді хлопці позапрягали коней, взялися возити землю, а старші чоловіки її розрівнювати. І так ця могила почала підніматися. З боку церкви змайстрували сходи, щоб можна було, як кажеш, до неї підходити. Ми малі бігаємо, нас туди не вельми пускають, але хочеться все побачити. Маленька Катерина бачила, як прийшов повстанець і сказав, хай буде комусь на згадку від полеглих за незалежність України. І кинув в яму підроблений дубовий хрест зелену пляшку. Але то ще не вся історія. Відкриття могили і місце її було прочистим. На ньому, крім кору просвіта, ще на ту пору діяв, що на ту пору діяв в селі. Почалися і виступали діти, які вчилися в школі. Школярам доручили декламувати вірші. Їй попав вірш такого змісту. 300 зірок і півсотні, і 9 небозводі. Ходять в хороводі, і горят вони, палають незгасним жаром. І осяйно спочивають над сумним базаром. Могила нагадувала піраміду чи конус, увінчену високим хрестом. Висота самої піраміди десь була 3-4 метри. Самого Христа, як кажуть, перш за все, відповідно, це тром-чотиром ростом людини, не менше 7-8 метрів. Сам хрест був увінчений великим у формі еліпса вінком. Могила була огорожена штакетом. В день відкриття могили надвечір до Ситниці прибула повстанська сотня на чолі з Галадою. З Галайдою відбувалося урочисте богослужіння. Потім священник виступив з промовою. Один батюшка просто сварив всіх. Мовляв, які з вас батьки, якщо з двох синів один йде в Червону армію, а другий в жовто-блакитну. Казав, єднайтесь, хай буде Україна. Так тоді виступали, що люди, які були на відкритті, плакали. Був хтось із фотографів і в день відкриття зафіксував цю подію. Могила з моменту подрахування була вкрита вщерть народом. Дійство, видно, проходило якраз ту пору, коли всі присутні були одягнуті в рубашки, тобто десь у травневі дні, і людей було досить багато, перш за все, які і зафіксували охоту. Однак з черговим приходом, як кажуть чуми, відповідно, було виготовлено чимало фотографій. Деякі люди, боячись арешту, за участь в церемонії посвяти спорудження знищили такий речовий доказ, тобто ці фотографії. Я хочу сказати те, що з приходом Червоної армії в село в 1944 році могила була розкопана кагебістами і зрівняна із землею. І все ж батьки Курсіка Василя наважилися зберегти це фото. Мало того, сам Василь, будучи на фронті, закінчивши війну з неабиякими нагородами, став сержантом, начальником радіостанції, призабув пильність. Трапилась нагода поїхати в відпустку. Вертаючись назад, прихопив з собою як речовий доказ минулого і фотокартку, щоб показати друзям, ось мов, що у нас в Ситниці відповідно робилося. Подивилися, через декілька днів прийшли подивитися смерчівці і на фото, і на його власника. Василю паяв військовий трибунал 25 років виправних таборів, 5 років позбавлення громадянських прав. А фото забрали собі, раптом на ньому вдасться ще когось прибрати до своїх рук, як нового, як кажуть, ворога народу. Сам Курсик Василь згодом вийшов на пенсію, проживав у Ківерцях, де, відповідно, і помер. За участь в Українському національному русі післявоєнний період до 1953 року було з села вивезено понад 30 сімей. Хтось ці люди, якими московські більшовики напхали, як кажуть, тюрми, за що їх ув'язнено? Узагальнюючи, можна сказати слова інженера Омельчука з Ситниці. Це був десь інженер по дорогах, який проживав в нашому селі. Коли чекісти в Луцькій тюрмі запитали, чи знає він, за що його арештували, він відповів, за те, що я українець. Або словами Миколи Хвильового, за те, що до безумства люблю свою Україну. Пролітають роки. В живих залишається все менше і менше тих очевидців,
Тож нехай український патріотизм, наш національний дух разом з незалежною державою і Божою допомогою поселяться в свідомості всіх українців назавжди. Слава Україні! Одним із складових є мистецтво, є пісенне мистецтво. І я хочу розказати на основі тих знань, які отримали, які дали мені наші краєзнавці. Народна пісня. Яку ладу, яку силу таїть вона в собі. Минають віки, змінюються суспільні устрої, потрясають світ нищівні війни і голодомори. На зміну одним поколінням приходять інші, але у кожного свої смаки, свої вподобання. А народна пісня залишається через усі злигодні і поневіряння. Приносить вона свій первісний чар, свою нев'януючу молодість. Народна пісня – це душа народу, його історія. Духовна пісня також має великий вплив на духовне життя нашого села. Вона супроводжує нас від народження до смерті, впливає на наші почуття, на наш настрій. Тому вона є нев'януючою красою культури нашого краю. Її мелодія – це духовні крила, що нас зіймають понад землею і аж до Бога підносять. Пісня і молитва – це світло для душі, правдиве пізнання Бога, посередниця між Богом і людьми, лікар наших пристрастей, лік на болі, мир для душі, небесна провідниця в дорозі, яка ходить не довкола землі, а йде під сам небоскил. І як ми вже знаємо, що наш хор, церковний хор, є одним із найкращих хорів Маневицької і Холківської округ. Сьогодні у храмі, в складі церковного хору, можна сказати, співають. Це Нагорна Варвара, Наманюк Катерина, Гайдучик Федір, Баш Ганна, Горбач Олександр, Покотилець Іван, Бакулік Катерина, Власюк Ніна, Гапончук Лариса, Случик Катерина, Назарчук Любов, Ісакова Катерина, Байчук Валентина, Семенюк Євгенія, Шевчук Ніна, які продовжують славні традиції своїх попередників Нагорної Ольги, Карп'юк Катерини, Павельчик Катерини, Міцевського Юхима, Гайдучика Миколи, Гайдучика Григорія. Ну, хай мені пробачать, кого я не назвав. Найбільший успіх пісенного мистецтва в селі припадає на 40-50 роки минулого століття. Так, у 1939 році місцевий хор «Просвіта» у Луцьку займає перше місце у конкурсі, що був на той час. За що був цей хор нагороджений будівельним матеріалом, цеглою для будівництва будинку «Просвіта» в селі. У складі хору було 25 чоловік. Всі вони пошили для себе за свої кошти однакову українську форму і виконували українські народні пісні акапельно. Керівниками хору свій час були Наумов Іван та Поліщук Микола. Активні учасники хору – це Гайдучик Григорій, Гайдучик Мирон, Покотилець Левко, Павельщики Іван, Тарас, Дмитро, Гайдучик Катерина, Мельничук Єфросинія, Васюкник Марія, Поліщук Марія та інші. Музика разом з піснею теж має величезну силу. У світі знайдеться мало людей, байдужих до музики. Не забувають у нашому селі людей, що грали на музичних інструментах. Так уже у 50-х роках минулого століття були у селі свої троїсті музики у складі Гайдучика Федора, Горбач
Петровича Дмитра, скрипка, Мосійчука Іллі, бубон. Вони брали участь у концертах на всіх весіллях, що були в селі. В кінці 70-х років у селі було створено вокально-інструментальний ансамбль у складі Горбача Василя – ударні інструменти, Хрисюка Василя – труба, Бурдаковського Анатолія – саксофон. Солісти ансамблю – це були Лесюк Микола та Велічко Орися. До речі, усі музичні інструменти були куплені за власні кошти. Репертуар ансамблю складали мелодії, що були популярні на той час. На початку 80-х років було організовано і духовий оркестр. Ініціатором його створення став завідуючий клубом Загоровець Григорій. У складі духового оркестру входили Кильчук Адам, Горбач Василь, Гайдучик Юрій, Мосійчук Володимир, Покотилець Іван, Бордуковський Анатолій та інші. Ці хлопці на старих музичних інструментах, які були привезені з старосілля, за короткий час навчилися грати марші, польки та інші мелодії. Проте духовий оркестр проіснував недовго, тому що його керівник переїхав на інше місце роботи. Сьогодні славні традиції пісенного мистецтва продовжує чоловічий гурт «Зорі» у складі Ласюка Миколи, Ковача Анатолія, Бойчука Володимира, Кокотильця Івана, Свиріпи Ростислава, Котильчука Миколи, Назарчука Володимира. І акомпаніатором є Мирослава Петрук. У репертуарі цього гурту українські народні, сучасні та козацькі пісні. Значить, при будинку культури також був працював гурт фольклорний, який входили до цього гурту жінки в складі Нагорної Марії, Гайдучик Марії, Гергель Галини, Карп'юк Валентини, Гайдучик Лариси, Мосійчук Тетяни, Петрук Мирослави, Миронюк Марії. Ну, по певних причинах, зараз я бачу ці жінки участі, ну не беруть. Ну і мені на закінчення хочеться надіятись, побажати, що наші учні, молоде покоління буде продовжувати славні традиції наших батьків, дідів у музичному мистецтві. Дякую. Із історії сіл району, а також і нашого села, вас познайомить директор Маневицького музею Дмитро Томович. Дякую. Вислухавши всіх виступаючих, безумовно, акцентувати на селі Ситниця не буду. Я би хотів коротенько донести до вас взагалі в контексті село Ситниця в контексті населених пунктів Маневицького району. Безумовно, найдавніші літописні міста на терені Маневичини – це є село Старий Чорторізьк, який датується ще в літописі Руському за 1100 рік. Безумовно, надалі йде село Четвертня, яке поруч, рядом біля вас. Безумовно, те, коли ми візьмемо літописи, давні літописи, то серед 20 населених пунктів, містечок, саме два таких важливих князівських роди, це Четвертинські і Чорторізькі, жили саме на теренах Маневичини. Коли сьогодні звучала назва села Ситниця, безумовно, вона вартує, що це рослина ситник. Але коли ми навіть отак візуально візьмемо і подивимось, що саме річка Стир, це вона йде, межує між Волинським Поліссям і Великою Волиною. І, наприклад, навіть село Розничі
Це вже саме по собі говорить, що воно різнить Полісся між Волинню.